декілька раз, декілька десятків раз був запит на конкретні події або на конкретні сфери. І ми в межах своєї можливості відпрацьовували ці сфери. Але що небезпечно і що важливо, це була наша просто реакція на активність іноземних партнерів. Це не була наша проактивна діяльність. Да? Ми не документуємо ці події так, як треба документувати. Ми не моніторимо, як треба моніторити. Ми не фіксуємо, як треба фіксувати. Тобто був запит, і спеціально для цього запиту ми вимушені були виділити людину, дві, час для того, щоб системно там пропрацювати це. Я не можу сказати, що на той запит, коли був запит, в мене був готовий пакет, папочка, де все це було систематизовано. Ні, цього не було. І навіть в мене була дуже така емоційна нарада в Міністерстві інфраструктури, коли вони мені задавали питання: слухайте, ну звідки ми знаємо, які там вагони їздять і скільки їх там? Кажу, слухайте, ви не знаєте, ви Міністерство інфраструктури, а я юрист за освітою в Міністерстві реінтеграції працюю. Так я знаю не лише кількість вагонів, а точне призначення, кому ці вагони їдуть. Я знаю, яка глибина в проліві, я знаю, яка глибина в Керченській протоці, я знаю, чому ото конкретне судно сіло там на милину. Тому що змінилася глибина на 4 метри, вони цього не помітили. То чому я це знаю, а ви це не знаєте? І це був аргумент. Вони дійсно погодилися, що вони, як фахівці, мають реальну спроможність це оцінювати, досліджувати. Є достатньо даних, щоб на 90% все знати.